Ну, поїхали. Так, вчора було клітинні механізми, а зараз гуморальні механізми запалення. Що таке гумор? Всі знають, правда? Це рідина. Да? А гуморальні – це те, що розчиняється в рідині. Тобто це вже клітини, клітини не розчиниш, ну, одразу так, хіба що в соляній кислоті чи сірчості. А ці речовини розчиняються в рідинах організму, і вони, власне, мають величезне значення в регуляції запальної відповіді, в регуляції запалення як типового патологічного процесу. І саме ці гуморальні речовини і визначають системні прояви запалення. Ну, а далі за те, що я ненавиджу медицину, а за те, що я ненавиджу її за переліки. Та йомаю. Давай, щось в мене сьогодні таке. О, працює. От такий перелік. І в кожному підручнику з патофізіології, нашому, не нашому, ви знайдете цілу купу речовин просто, які треба запам'ятати. От я на цьому етапі, я взагалі дуже погано вчився, ще в школі, це у абетку, це от я досі не пам'ятаю, хто там за ким стоїть, там ці неправильні глаголи англійські і таке інше. Тобто для мене от просто запам'ятай. Це було, ну, несприйняття якесь, мені треба пояснювати було, для чого запам'ятати, знайти якусь мотивацію, тобто, ну, не йшло воно мені так. Ну, є люди розумні, які їм сказали, вони вивчили. Дівчата такі дуже є слухняні. Перелічте мені, будь ласка, всі біологічно активні речовини. І вона так тр-ти-ти-ти-ти-ти. Я говорю, ні, просто, а в мене б не вийшло просто. Мені треба табличку підгрузити, щось, Google там. І там я собі знайду, тобто, в принципі, це довідкова інформація. Але, звісно, що лікар не знає, що не знає, що таке гістамін, да? Чи лікар, який в однині застосовує слово простагландин, викликає підозру таку. А ти дійсно вчився, так? Простагландин він один, да? Серйозно, точно, да? І, ну, і таке інше, розумієте? Тому певну, от, певні ази щось треба запам'ятати. Але не в тому сенс, щоб знати ці назви, більше значно вагоміша інформація у розумінні того, як ці речовини діють. Якщо ви забули, що він називається гістамін, але говорите, що ця речовина, що виділяється із тканинних базофілів, регулює судинний кровообіг, активує Т-лімфоцити, активує ендотеліальні клітини і такі інші, перераховувати всі, ви значно більше знаєте, чим просто, що він зветься гістамін. Правда? От. Ну, але це таке. Таким чином, оцей перелік неповний. І що ми тут бачимо? Дійсно, бачимо серотамін, гістамін, похідні амінокислот спочатку йде. Да? Йде простагландини, які, звичайно, умножені, бо їх сила селена. Лейкотрієни також множина. Да? Фактор активації тромбоцитів. А далі от несподіванка, як для мене, до медіаторів запалення відносять вільні радикали кисню. Це ж ми знаємо, що це зброя. Це ж ушкоджує, окислює, розриває ліпідні мембрани. Не тільки. За сучасними уявленнями, вільні радикали як кисню, так і азоту є регуляторами. Здатні модулювати активність багатьох ферментів всередині клітин. Тому це виправдано їх знаходження в цій таблиці. Цитокіни, безумовно, ТНФ, інтерлейкіни і багато різних інших. Хемокіни, такі речовинки ще є, які регулюють хемотаксис. І це вся група так званих cell-derived. Ви розумієте, що взагалі всі речовини в нашому організмі cell-derived. Тобто вони клітинами вони продукуються, не з повітря ж, вони робляться, звичайно, у клітинах. Тому вони всі клітинного походження. Але тут мається на увазі, що тих клітин, які приймають участь у запаленні. Тобто вони з макрофага, ось цього з генерала, так? Вони із тканинних базофілів, вони з нейтрофілів, з еонофілів, лімфоцитів, фібробластів і таке інше. А є плазма-derived. Так? Тобто вони походять з плазми, але в плазму їх продукують клітини печінки. Для всіх, якби, клітин. Де б не відбулося запалення, з печінки через плазму поступають в осередок запалення. От такі три групи
медіаторів запалення. Це продукти комплементу, які продукуються, звісно, що в печінці. Це кініни, брадикінін, зокрема, і фактори сідання крові. Протеолітичні ферменти крові, вони теж приймають участь. Бачите, всі вони продукуються клітинами, але не клітинами запалення, а клітинами печінки. Зрозуміло чи не зрозуміло, можна довго дивитися на ці медіатори, можна побачити оцю штучку, це медіатори, це мені ближче якось. Це медіатори для гри на гітарі, оце такі, теж медіатор. Але тут медіація якби трошки іншого. Тут ми рухи руки передаємо на струни за допомогою медіатору, плектру. Так ще називається. А там ми передаємо рухи певних клітин, да, на інші клітини. Да. І таким чином теж виправдана ця латинська назва медіатор, так, посередник, який передає певну інформацію. Почнемо з самого початку. Гістамін дійсно називається на першому місці серед біологічно активних речовин. Похідне амінокислоти гістидину. Є клітини, в них активна такий фермент, гістидин декарбоксилаза. Оцю CO2 групу треба відривати від гістидину і вийде гістамін. В кінці буде аміногрупа. Гістидин, а ось він гістамін. Хто в хімії сильний, може запам'ятати, намалювати цю формулу. Ну, таке. В мене теж це не виходить. Ну, а далі цей гістамін, простенька, дешева речовина. Тому його і багато виробляється, тому що дешево це робити. Амінокислоти є, і можна з цієї амінокислоти наробити купу медіатора. Він діє на відповідні рецептори. Цих рецепторів 4 класи. H1, H2, 3 і 4. І, звичайно, ефект гістаміну буде залежати від того, на який рецептор він діє. А це буде залежати від того, який рецептор експресується певною клітиною. Якщо клітина висуває на поверхні H1 рецептор, буде один ефект гістаміну. І той самий гістамін може діяти прямо протилежно, якщо клітини експресують H2 рецептор, чи H3, чи H4 рецептор. І тут оце важлива закономірність, яку запам'ятовувати не треба, яку треба зрозуміти. Ефект будь-якої біологічно активної речовини, хоч серотоніну, хоч гістаміну, хоч лейкотрієні, простаглядині, кого завгодно, залежить не власно від природи цієї речовини, а від того, хто сприймає цю речовину. Від того, які рецептори в даний момент експресуються на поверхні клітини. І ось бачите, вони дійсно дуже різні. Якщо активація H1 рецептору має відношення до гострих алергічних реакцій, до запалення, реалізується це через активацію G-протеїну. Ці рецептори всі є G-кауплет, тобто пов'язані з G-білками, ГТ-фазами. Так? ГТ-фазами. І призводить це підвищення до концентрації кальцію. Звісно, що підвищення концентрації кальцію в гладеньких м'язах приведе до їх скорочення. Збільшення концентрації кальцію в базофілах призведе до їх дегрануляції. Тобто кожна клітина буде, звичайно, активізуватися, якщо буде збільшуватися концентрація кальцію. H2 рецептори, вони переважно, ну тут написаний основний ефект, що вони регулюють секрецію шлунка. Але в запаленні вони також є. І ви можете в літературі побачити дуже протилежні ефекти від гістаміну. І навіть в одній книжці буде написано, що гістамін там розширює судини. А через сторінку гістамін звужує судини. І до мене студенти безліч разів такі зверталися, то що він робить, звужує чи розширює? І звужує, і розширює. В залежності від того, які рецептори експресуються на поверхні в даний момент. Тобто абсолютно сказати, що він робить, розширює чи скорочує, неможливо. Залежить від контексту, залежить від переважної експресії на поверхні клітин тих чи інших рецепторів гістаміну. Бачите, зовсім інший ефект від активації H2 рецептору – збільшення циклічного аденозин-монофосфату. А циклічний аденозин-монофосфат, як правило, активує протеїнкіназу A, яка вже фосфорилює певні білочки і дає відповідний сигнал. Цей нейротрансмітор переважно експресується в нервових клітинах. І протилежний ефект, бачите, пригнічення завпаки, зменшення концентрації циклічного аденозин-монофосфату. Від того ж гістаміну. H3, H4 рецептори, імуномодуляторний ефект. І знов-таки збільшення концентрації кальцію, так само, як і при активації H1 рецептор, але G-білок
інший, і ефект значно відрізняється. Тобто рецепторний контекст, як хтось тут написав, є визначальним в ефектах, визначальним в ефектах будь-яких медіаторів запалення, взагалі біологічно активних речовин. Основним джерелом гістаміну в осередку запалення є, звичайно, тканинний базофіл або маст-сел. Отака ця клітинка, яка у відповідь на різні фактори, минулої лекції я вам про це говорив, викидають цей гістамін, який запускає вже подразнення нервів і може викликати і біль, чи викликати, ну, щось, їхнім це, воно, зуд, да, зудить місце запалення, тому що він дійсно активує відповідні рецептори на закінченнях нервових клітин. Він, звісно, впливає на гладенькі м'язи, сприяє вазодилатації, що забезпечує почервоніння шкіри, і спричинює до так званого ендотеліального геппінгу. Геппінг, тобто проміжок. Геп – це проміжок, тобто тут щільні контакти, а ці контакти майже зникають, і тому і рідина, і клітини крові легко проходять через судинну стінку, оброблену гістаміном. Знов-таки, якщо вони експресують, в цей момент відповідні рецептори до гістаміну. Ось він, як реалізується цей ефект. Тобто є гістаміновий рецептор, він пов'язаний з G-білком. Від G-білка може бути ефект на аденілатциклазу різного роду, може бути пригнічення, може бути активація. Якщо активація, то утворюється циклічний аденозин-монофосфат. Далі протеінкіназа A, вона тому і A, тому що аденозин-монофосфат циклічний її активує. Протеінкіназа є, і A фосфорилює КРЕП, такий транскрипційний фактор. Він циклоАМФ респонс елемент байдінг протеїн. Він йде в ядро і активує експресію певних генів. Тобто ефект гістаміну не тільки на рівні якихось таких простих ефектів. Кальцій зійшов, клітини скоротилися чи розслабилися, чи щось таке. Тобто він має і генетичний елемент в своїй дії, впливає на експресію певних генів. Гістамін впливає і на клітинні реакції імунітету. Він впливає і може вироблятися не тільки базофілом, а основним типом антиген-презентуючих клітин. В даному випадку дендритні клітини. Бачите? Або отримують гістамін ззовні від тканинних базофілів, або самі виробляють гістамін і мають на своїй поверхні аж три види гістамінових рецепторів. І першого, і другого, і четвертого типу, як, ну, імуномодуляторні клітини, ви там бачили, а вони саме антиген-презентуючі клітини. Активація активує ці дендритні клітини, вони починають виділяти певні хемокіни, залучаючи, якби закликаючи до себе інші клітини імунної системи, щоб навчити їх розпізнавати певний антиген. Сприяють активації Т-хелперів другого типу, так звана поляризація, пам'ятаєте, Олександр вам розповідав, на імунному блоці, тобто в організмі починають переважати Т-хелпери другого типу і працювати на гуморальний імунітет, виробляти більше антитіл. І оці CD4 клітини також мають всі ці три види гістамінових рецепторів. Тобто це не тільки ендотелі, не тільки гладенькі м'язи, це і імунні клітини, і в них гістамін має не менше значення. Це з останніх, до речі, оглядів, бачите, drug discovery, тобто гістамін зараз виходить на такий імуномодуляторний рівень, а не тільки як така простенька біологічно активна речовина. Те, що кожен студент має знати, що гістамін і інші біологічно активні речовини регулюють кровообіг в осередку запалення. В курсі патологічної фізіології в медичних університетах був в усій країні, в усьому Радянському Союзі, ставився так званий дослід Конгейма. Зараз я знаю, що жаб немає, холодно, і викладачам не дуже приємно робити ці досліди. Але дослід Конгейма, як його звали у всьому Радянському Союзі, робився і давав можливості побачити протягом однієї пари, навіть півпари, всі зміни кровообігу в брижі жаби при індукції запалення.
І ці зміни дійсно пов'язані з гістаміном, передусім з гістаміном. Спочатку спостерігається спазм і різко зменшується кровообіг в рижі жаби. Зменшується. Це якби реакція на ушкодження, на розтягнення цієї брижі і таке інше, на попередження можливої кровотечі. Далі виникає артеріальна гіперемія за рахунок розширення артерій, відкриття нових ходів, а нових анастомозів, дуже активно працюють капіляри, тобто все оживає і просто тече, бігає. Це дуже цікавий досвід. Потім ця артеріальна гіперемія десь за 10-20 хвилин починає переходити в венозну гіперемію, коли вже розширюються вени, уповільнюється ток крові і активується еміграція лейкоцитів. І все це закінчується рано чи пізно повною зупинкою кровотечі, повною кровообігу в осередку запалення. Тобто от такий принцип і цю послідовність описав не Конгейм. Досліду Конгейма в світі немає. Він відкрив амебіоїдний рух лейкоцитів. Оцей лейкоцит вже знятий. Та те, що ви бачили, як вони рухаються, саме це відкриття Конгейму. Він багато чого іншого повідкривав за своє коротке життя. Він був учнем Вірхова, блискучий представник німецької школи патологів і патофізіологів. Але саме досліду Конгейма він не робив. Цей дослід був, він його використовував, і саме от рух лейкоцитів через стінку судин під час індукції запалення – це його відкриття, це його внесок. А ці зміни, ну, невідомо, хто описав, але вони дійсно є, їх можна побачити у так званому досліді Конгейма. Звісно, можна спробувати просто запам'ятати оцей перелік. Але це не принцип патофізіології. Патофізіологи нічого не запам'ятовують. Вони розуміють, і тому запам'ятовувати не потрібно. Спазм, зрозуміло, має компенсаторний процес, обмеження кровообігу і клітини, тобто судини звужуються після початку дії. Якщо це бактеріальне запалення, то ніякого спазму взагалі не буде. Там починають розмножуватися бактерії, і одразу йде викид медіаторів, які спричинюють артеріальну гіперемію. Оце обов'язковий етап змін кровообігу. Чому вона виникає? Тому що діють біологічно активні речовини. Для чого вони це роблять? Для того, щоб до осередку запалення прийшло все найкраще. Прийшли поживні речовини, прийшли війська, прийшли нові лейкоцити, які б долучилися до війни в осередку оцього запалення. Там ворог, значить, туди відправляє організм все найкраще. Вони швиденько переходять туди, в осередок запалення, і починають робити свою справу. А потім дуже цікавий механізм переходу артеріальної гіперемії у венозну. Тут же треба вимкнути трохи мозок і знов-таки зрозуміти, чому працюють основні три фактори. Перший фактор, що забезпечує перехід артеріальної гіперемії – венозну, тобто перехід збільшення кровонаповнення за рахунок збільшення притоку – це артеріальна гіперемія. А венозна гіперемія – це збільшення кровонаповнення за рахунок зменшення відтоку. Оце нам треба змінити, тобто збільшення притоку на зменшення відтоку. Фактор крові, безумовно, грає. Виходить рідка частина плазми, відбувається ексудація, згущується кров, збільшується в'язкість крові, і крім того, лейкоцити ж починають мігрувати в осередок запалення, труться об стіночки, оцей ролінг починається, і це все уповільнює ток крові, так? І зменшує це просування крові по мікросудинах. Далі працює фактор судинної стінки. Що з нею відбувається? Набухає ендотелій. Це гепінг, пам'ятаєте, який знов-таки гістаміном викликається. Набухають ендотеліальні клітини. Куди вони набухають? Звісно, що в простір судини, в тканини ж, вони ж там базальна мембрана, куди ж набухати? Вони набухають в простір, таким чином простір мікросудин зменшується, а значить порушується вже відтік. Руйнується сполучна тканина судин внаслідок еміграції лейкоцитів. Лейкоцити дуже нахабні потвори, вони просто пхаються через ці ендотеліальні клітини, міжз'єднання, далі зустрічають базальну мембрану і обливають цю базальну мембрану протеолітичними ферментами.
щоб вона їм не заважала. Колаген – значить колагеназу, еластин – значить еластазу. І розсувають цю сполучну тканину і рухаються туди, куди їм треба. В результаті ця базальна мембрана, сполучна тканина судини, руйнується. Так? І втрачається еластичність судинної стінки. Це важливий елемент. Так? Тобто стан вже судини, якщо вона буде втратити еластичність, то вже не від неї залежить її тонус. Правильно? Тобто, якщо оточуючих клітин буде мало, то судинна стінка буде випирати. Якщо оточуючих клітин буде, тканин буде більше, то судинна стінка буде звужуватися, да? То вона вже не має цього тонусу, не має еластичності. Вона не повертається до попереднього розміру після розтягнення, після дії механічних сил. І ось якраз цей фактор оточуючих клітин і завершує справу. Збільшується об'єм, звичайно, за рахунок і ексудації, і еміграції. І ця збільшена кількість оточуючих тканин тисне на судинну стінку, що втратила еластичність. Да? Так, оце так і тут і написано, дивіться. Пам'ятаю ще. Але прискіпливий студент одразу скаже, ну і що, наприклад, якщо стискується артеріальна, артеріола, то ніякої венозної гіперемії не вийде, вийде навпаки ішемія. Якщо буде стискуватися капіляр, ну, то буде одразу якийсь стаз. До чого тут венозно? Чому саме венозна гіперемія відбувається? Тому що і процеси ексудації, і особливо еміграції відбуваються саме через посткапілярні венули. І якщо ви себе поставите на місце лейкоцита, ви теж оберете венули для еміграції. Чому? Тому що, уявіть собі артеріолу, там з величезною швидкістю несуться лейкоцити і еритроцити, яких на три порядку більше. Ви вирішили проникати через артеріальну стінку, приєдналися до ендотелію, чи починаєте приєднання, шукати там свої селектини, інтегрини, щоб приєднатися, а тут несеться армада. Ну, це все одно, що ви там будете намагатися якось вийти з двері, коли тут 100 людей захочуть вийти через ці двері, а ви хочете втриматися. От, ну, знесуть же, точно, розумієте? Капіляр, далі, теж швидкість колосальна. І в капілярі вони вишукані в один рядочок, один за одним. Одна клітиночка приєднується до капілярної стінки, намагається пройти, і її точно знесуть, вони впруться в неї, і чи просто припинять там кровообіг, що нам невигідно, тому що треба, щоб багато клітин вийшло. І крім того, артеріальна стінка дуже товста. Там великий прошалок сполучної тканини, і пропхатися через неї буде важче, складніше, довше це вийде. В капілярі майже немає стіночки. Ендотелій, базальна мембрана, все. Дуже привабливо пройти через капіляр. Але ніфіга. Вони там не йдуть, тому що немає часу, можливості приєднатися і пройти саме в той, в ту ділянку, там, де потрібно, там, де є запалення. Тому лишається посткапілярні венули. Чому? Вона більш широка, ніж капіляр. Там повільніше йде кров, да? І там тоненька стіночка, значно тонше, ніж в артеріолах. І визначальним фактором тут є, що саме високі, от такі, високі епітелії посткапілярних венул і є основним джерелом молекул клітинної адгезії. Тобто, за великим рахунком, у лейкоцита немає і ніяких шансів проникнути ні в артеріолах, ні в капілярах, бо там немає оцих селектинів. Там його туди не кличуть. Вони, там нема до чого приєднатися. Можливість пройти у лейкоцитів тільки через оцей високий. І він дійсно високий, призматичний епітелій посткапілярних венул. Саме там відбувається оця активація, краєве стояння, ролінг і проникнення лейкоцитів. І тому руйнується еластичний каркас, не артеріол і не капілярів, ну в капілярів його і не було, а саме посткапілярних венул. Венули втрачають еластичність і стають залежними від оточуючих
тканин, які стискають ці венули, а коли стискаються венули, то звісно, що відтік зменшується і відбувається саме венозна гіперемія. Ось тут ще фотографії цих високого ендоплазматичного цього капілярних венулах. І от що відбувається при запаленні. Це вже сучасна така робота. Їм вдалося помітити окремими маркерами, щоб вони світилися, бачите, зеленим світяться артеріоли, червоним артеріоли, зеленим капіляри, а сині ці посткапілярні венули. Бачите? І якщо це визначають, от тут діє запальний агент, і починаються оці зміни. Бачите, ці зміни відбуваються, і а червоним, оці помаранчеві цяточки, це не що є інше, як лейкоцити. Тобто вони пхаються не через артеріоли, отут вона ця артеріола була, як і є, там лейкоцити проносяться. Найбільша кількість лейкоцитів в розширених посткапілярних венулах, через яких і йде міграція. І це, бачите, по хвилинам просто можна подивитися цей процес. Рухаємося далі. Кого ми тут ще побачимо? Побачимо далі простагландини і лейкотрієни. Ці всі речовини, велика кількість їх, відносяться до так званих ейкозаноїдів. Ейкос, ейкоза від грецької 20. Чого там 20? 20 вуглеців. Всі вони утворюються з похідних ейкозотрієнової кислоти. Там 20 атомів вуглецю. Да, отут, якщо порахувати, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 1, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 19, 20 вийшло. 20 – це. І в даному випадку намальована арахідонова кислота, яка є в нашому організмі у савців основним похідним для синтезу і простагландинів, і лейкотрієнів. Вона має 4 ненасичених зв'язки. Тобто вона є поліненасиченою жирною кислотою. Де вони позначаються? Отут. Подвійні зв'язочок. Вони один, другий, третій, четвертий. І виходить С20/4. Таке позначення. І тимнодонової ще кислоти. Вона мінорна в нашому організмі. Там 20 вуглеців і 5 ненасичених сайтів. І ось саме з цієї арахідонової кислоти передусім, під впливом різноманітних факторів, під впливом трьох основних ферментів утворюються і простагландини, і лейкотрієни. Ці три ферменти звуться, по-перше, це циклооксигеназа або КОКС. КОКС краще запам'ятовується, правда? КОКС. Запам'ятовуєте КОКС, і КОКС робить цілу купу біологічно активних речовин. Можете перевірити, переконатися. Так? Циклооксигеназа другого типу. Першого є так звана конституційна, яка експресується постійно. А КОКС-2 експресується, коли саме є запалення. І додає свою активність, тому що при запаленні треба зробити більше певних простагландинів, певних медіаторів запалення. І одночасно з тою ж арахідоновою кислотою працює 5 ліпоксигенази, не тільки 5, а інші види ліпоксигенази. Оці два ферменти роблять простагландини в цілому, а це після цього ферменту утворюються лейкотрієни. Ще більш докладна схема. Беруться за основу, звичайно, мембранні фосфоліпіди. Фосфоліпаза є така, активується при запаленні, відриває жирні кислоти від мембранних фосфоліпідів і дає нам арахідонову кислоту. Протизапальний механізм, до речі, діє всіх стероїдів, преднізолону і таке інше, фенкаролу, спрямований на пригнічення активності фосфоліпаз. Тобто стероїдні протизапальні препарати просто блокують утворення оцих всіх речовин. Тому що не буде арахідонової кислоти, не буде з чого утворювати ні простагландини, ні лейкотрієни. Тобто такий радикальний відповідь це немає і немає. Арахідонова кислота далі йде принципово за циклооксигеназним, там їх два ферменти, або ліпоксигеназним, ліпоксигеназ 5 видів ферментів,
ну, при запаленні має основне значення саме 5 ліпоксигенази. Саме циклооксигенази блокують нестероїдні протизапальні препарати, які вам всім відомі. Аспірин, парацетамол, брюфен, ібупрофен і таке інше, ви, мабуть, більше перерахуєте. Є і специфічні інгібітори циклооксигенази другого типу. Це новітні такі протизапальні препарати, раз в 10 дорожче, але з меншою кількістю побічних ефектів, бо блокують вони циклооксигеназу тільки індуцибельною, яка активується при запаленні. Далі циклооксигеназа дає спочатку простагландин G2. Що значить G, я не знаю, якщо чесно. А 2 я знаю, що значить. 2 – це значить, що в цій структурі залишиться тільки 2 подвійних зв'язки. В арахідоновій кислоті 4, а тут 2. А циклооксигеназа каталізує реакцію утворення отут циклу. Вона ось тут циклює, це циклічна сполука, а далі хвіст звичайної арахідонової кислоти. З простагландину G2 утворюється простагландин 1H2, стандартна, а H2 вже розгалужується. З простагландину H2 можна зробити простациклін або простагландин I2, потужний вазодилататор. Можна з простагландину H2 зробити простагландини D2 і I2, вони забезпечують також вазодилатацію, збільшують проникність судинної стінки. І тромбоксан А2, навпаки, вазоконстриктор, який сприяє адгезії і агрегації тромбоцитів. Дуже схожі речовини, а ефекти прямо протилежні. Ліпоксигеназа через похідні дає початок всім лейкотрієнам. Лейкотрієн А4, потім С4, D4. Ця літера 4 вказує на те, що зберігаються в цих речовинах всі 4 подвійних зв'язки. Ну, а далі, звичайно, ці речовини мають діяти на певні рецептори. І тут вже певна дивина, розумієте? Вони похідні жирних кислот. І як собі уявити рецептор, тобто білок, який розпізнає жирну кислоту, ну, це не так просто. Ми звикли, в принципі, що активуються рецептори якимись похідними амінокислот, наприклад, як гістамін чи серотонін, що активуються там білками, пептидами, поліпептидами, а тут жирні кислоти фактично. Ну, трошки модифіковані, але є білки, які розпізнають ці жирні кислоти в позаклітинному просторі і передають далі сигнал всередину клітини. Цих рецепторів ціла купа, бачите? Тобто є рецептор тромбоксанів. І він активує, ну, стимулює збільшення концентрації кальцію і дає ефект. Є спеціальний рецептор для простагландину D. Рецептор для простагландинів І, їх цілих 4 штуки. Для різних простагландинів І, для першого, другого, третього, четвертого є відповідні рецептори. І знов-таки, бачите, той самий простагландин І може давати прямо протилежний ефект. Якщо активується другого типу рецептори, то буде збільшення концентрації циклічного аденозин-монофосфату. Якщо третього, вже зменшення. Та сама речовина і прямо протилежні ефекти. Тобто важливо саме презентація певних рецепторів, експресія певних рецепторів, що збуджуються, і від того залежить ефект біологічний тої ж самої біологічно активної речовини. Є рецептори для простагландину F, є рецептори для простацикліну, які експресуються на гладеньких м'язах в тому числі. Ну і таким чином рухаємося далі. Простагландини, лейкотрієни, звичайно, виділяються в процесі запалення, регулюють все, що там відбувається, регулюють, забезпечують цю вазодилатацію, дають і біль, дають лихоманку, збільшують проникність, забезпечують хемотаксіс, адгезію лейкоцитів, тобто все, що потрібно для того, щоб запалення реалізувалося. І, власне, наші спроби припинити запалення чи якось його придусити, приборкати, переважно пов'язані на сучасному етапі із пригніченням продукції саме простагландинів. І стероїдні, і нестероїдні протизапальні препарати діють саме на цьому етапі. Далі перейдемо до рецепторів, знов-таки,
і казаноїдів, ні, вже можна пролистувати їх. Тут наступний вид дуже важливих медіаторів запалення – це цитокіни або інтерлейкіни. Інтерлейкіни – це фактично слова, які вимовляють певні лейкоцити, зокрема в осередку запалення. Це їх мова, вони так спілкуються. Тобто замість того, щоб сказати, яка ти гарна, якийсь лейкоцит виділяє інтерлейкін там 2. І інша клітина починає одразу ділитися, її стає більше, більше, більше. І вона перестає бути гарною. Ну, це таке. Інтерлейкіни описували досить довго і давали їм кожний дослідник такі описові назви. Тобто їх називали там фактор, що активує Б-лімфоцити. А інші називали фактор, що активує Т-лімфоцити. А інші називали фактор, що активує міграцію Т-лімфоцитів. І от такі довже, один автор так їх називав, інший. Це всім набридло, і люди зібралися в Швейцарії, не даремно їм там гарно було, в місті під назвою Інтерлейкен. Лейк, ви знаєте, це і в німецькій, і в англійській мові це озера. Це містечко, яке знаходиться між озерами. Ну, непогано. Якщо поїдете в Швейцарію, обов'язково заїдьте в Інтерлейкен, там можна гарно відпочити. І саме там зібралися імунологи світу. І вирішили поставити питання ребром. Давайте ми назвемо ці речовини якось так уніфіковано, щоб всім було зрозуміло, як вони. І недовго думаючи, назвали їх інтерлейкінами. І подвійними так. По-перше, це інтерлейкінами, тобто між лейкоцитами вони передають інформацію, а по-друге, вони зібралися погуляти саме в Інтерлейкені, тобто в такому швейцарському чудовому містечку. І в 79-му році сформувалася міжнародна така класифікація. Почали їх просто нумерувати. Всі ці речовини віднесли поліпептидні природи до інтерлейкінів і пішли. Один, третій, четвертий, п'ятий, тридцятий, ну до сотні ще не дотягнули, але їх значна кількість зараз є і описується. Хто знов-таки любить цифри запам'ятовувати, оце схема для них. Тобто можна запам'ятати, наприклад, що? Що CD4 позитивна клітина може виділяти інтерлейкін 1, інтерлейкін 6, 8, 10, 12, 15, ТНФ-альфа, інтерферон-альфа і бета. Супер. Стовбурова клітина виділяє ось такі цитокіни інтерлейкін 6, 1, 11 і 12. А 8 вже не виділяє, бачите? А оця клітина в макрофаг, да, виділяє вже інтерлейкін 8 і ТНФ-альфа і впливає таким чином на нейтрофіли, дає накази нейтрофілом. Тобто це запам'ятовувати можна без кінця, але зрозуміти це можна легко. Це сигнали, це певні інформація, яку виділяє одна клітина, щоб сказати, що робити іншій клітині в цій ситуації. І для кожної команди є певний набір цих інтерлейкінів. І таким чином з цих слів складається певна фраза. Що потрібно робити нейтрофілу, що потрібно робити ендотеліальні клітини, що потрібно робити лімфоцити, ділитися чи не ділитися, а може почати вже матурацію, диференціацію. І саме набір інтерлейкінів і дає певний біологічний ефект. Вони безумовно працюють переважно на місцевому рівні, передусім, бо задача будь-якого нормального такого в лапках запалення – воно в будь-якому разі патологічний процес, але воно постійно у вас є, розумієте? Тобто і в мене зараз є запалення, і кожен із вас має зараз запалення, уявляєте? Але ви про це не знаєте. Але якщо десь придивитися до своєї шкіри, хоча б, якщо подивитися ще на шлунок, на кишківник, а може в когось є хронічне запалення, ви обов'язково знайдете осередок запалення. Воно є. Воно продовжує, воно постійно йде. Але воно не порушує ваш загальний стан, вам всім добре, навіть сюди дійшли, сидите, слухайте, то якісь бредні. Ось. І таким чином воно якби вам не заважає жити. Хоча воно є постійно, ми всі в стані запалення, в стані місцевого запалення, але там локально, звісно, що виділяються певні інтерлейкіни, які керують активністю клітин. Одні клітини, переговори ведуть з іншими клітинами, і передача цієї інформації є надзвичайно важливою.
локальні ефекти усіх інтерлейкінів, не тільки ТНФ інтерлейкіну 1, це регуляція ендотелію, це збільшення експресії клітинної адгезії для лейкоцитів, так? Це продукція хемокінів, це збільшення прокоагулянтної активності або зменшення, тобто регуляція активності системи сідання крові. Впливають, звісно, що на лейкоцити, активують, примушують продукувати інші інтерлейкіни, щоб передати по якби ланцюжку цю інформацію. Впливають і на фібробласти, які наприкінці запалення дають проліферацію, синтезують колаген, інші компоненти сполучно-клітинного матриксу і забезпечують як саме запалення, так і репарацію, проліферацію наприкінці цього патологічного процесу. Якщо ж запалення не вдалося зупинити і закінчити на місцевому рівні, потрібно вже залучати весь організм. І тому ті ж самі інтерлейкіни, їх просто стає більше. Не то, що вони там вирішують, що треба йти в гіпоталамус і там щось змінювати в мозку, чи щоб нас боліло все, щоб в нас підвищувалася там температура тіла. Ні, їх просто стає більше в осередку локального запалення. І вони починають виходити в кров. І таким чином залучають весь організм до запального процесу. Виникає лихоманка, виникає лейкоцитоз, тобто стимулюють вони лейкопоез, вихід лейкоцитів з депо з кісткового мозку до крові, тобто вони кличуть на допомогу додаткові війська. Ми самі не справляємося. Значить, давайте залучайтеся, давайте волонтери, давайте там щось робіть, бо капець. Гострофазові протеїни підмикаються, зменшується апетит, це універсальна реакція на прозапальні цитокіни. Їсти під час запалення, ну, дуже небажано, дуже нефізіологічно, як би можна сказати, тому що це буде проти реакції цього організму. Чому теж можна зрозуміти? Справа в тому, що будь-який прийом їжі, прийом нестерильної, звичайно, продукції, збільшує проникнення і можливість проникнення токсичних речовин і бактерій через шлунково-кишковий тракт. Ви ж знаєте, що після кожного прийому їжі зростає кількість лейкоцитів. Зростає тому, що вони йдуть в кишківник про всяк випадок, а раптом там бактерії будуть пхатися під час смоктування їжі. Тому, коли ви їсте при запаленні, ви відволікаєте від запаленого пальця лейкоцити в кишківник. І тут їх стає менше, тому що ви поїли. Розумієте? А вони б могли прийти і там побороти якогось агресора. Ну і сонливість виникає, тобто спати при запаленні це дуже фізіологічно і правильно. І це один з системних ефектів цих цитокінів. Звичайно, треба зрозуміти, чому ці надважливі регулятори запалення взагалі починають виділятися. Починають вони виділятися після активації, після першого контакту будь-якої запальної клітини, клітини запалення, і передусім макрофагів, із ПЕМПами і ДЕМПами. А реагують вони з цими патоген-асоційованими молекулярними паттернами через Toll-like рецептор. От в даному випадку на цій схемі намальований Toll-like рецептор 4, але зовсім не обов'язково саме цей неспецифічний рецептор буде збуджуватися при запаленні. Багато інших також будуть збуджуватися, а далі оці Toll-like рецептори на самому першому етапі залучають цілу таку молекулярну машинерію. І тут їх теж легко запам'ятати. ІРАК, ви знаєте, що таке ІРАК, так? ІРАК. А тут така молекула є, ІРАК, яка одразу приєднується до цитоплазматичної частини. Та, а це інтерлейкін-1 асоційована кіназа, перекладається. Або ІРАК. ІРАК – хороша країна, там гарячі хлопці бували. І приєднує саме Toll-like оцей ІРАК, приєднує ще такий білочок-посередник МІО-Д-88, теж гарно так запам'ятати, не 69, а 88 таке. І вони всі разом від Toll-like рецептору передають ефект на кіназу певного фактору. Тобто вони активують внутрішньоклітинний каскад, який йде безпосередньо у ядро. І в ядрі починається експресія у цих інтерлейкінів. Тобто це дещо поглиблює наші знання. На попередній лекції я вам казав про утворення інфламасоми.
яка збирається вже з готових елементів, і вже готові молекули проінтерлейкіну 1 дорізає і робить їх величезну кількість. Але ж вона закінчиться. Інфламасома дуже активна субодиниця, дуже активний мультиферментний комплекс, який поріже цей інтерлейкін вже заготовлений. І що далі? Все, закінчився. Ні, цього інтерлейкіну треба одразу і доробити достатню кількість. Це відбувається за рахунок експресії генів в ядрі. Утворюється матричне РНК, що кодує інтерлейкіни, утворюється профермент інтерлейкін 1, пропептид, який вже інфламасомою буде дорізатися. І цей ефект, бачите, реалізується через декілька шляхів, які йдуть в ядро. Але найважливішим є активація так званого NF-kappa-B. На попередньому блоці ми вже його згадували. Це універсальна так звана транскрипційна відповідь на будь-яке запалення. Де б воно не було, в усі, в мозку, в масі чи там в нозі, десь на шкірі, все одно буде активізуватися транскрипційний фактор NF-kappa-B. NF – нуклеар фактор, тобто ядерний фактор. Каппа – не знаю, бі – не знаю. Так вже назвали, так вже його весь світ називає, і нам доведеться запам'ятати, як він називається. Чому він утворюється? Фактор каппа-бі – оце синеньке. Ні, вибачте, оце помаранчеве – це фактор каппа-бі. Так його намалювали. І він завжди є всередині клітини разом з інгібітором каппа-бі. Бачите, йому ту купа, що його закриває такий кляп синенький. І вони є весь час в будь-яких клітинах, на поготові. Якщо приходить прозапальний сигнал, якщо активується Toll-like рецептор, чи діє на клітину інші інтерлейкіни прозапальні, відбувається оця попередня сигналізація, так? І йде активація кінази інгібітору NF-kappa-B. Складно, правда? Ну, насправді нічого страшного. Тобто є кіназа, кінази всі що роблять? Фосфорилюють певні білки, і є спеціальна кіназа в клітині, яка фосфорилює саме інгібітор NF-kappa-B. Він поє, от бачите, фосфорну групу він отримує, цей інгібітор. І коли він фосфорильований, до нього починає приєднуватися убіквітин. Убіквітус, всюди-сющий. Так, білочок, який всюди є, він приєднується, і цей інгібітор стає убіквітинізованим, поліубіквітинізованим. А просунуті студенти, звичайно, знають, що поліубіквітинізація – це стимул для деградації. Саме якої деградації? Протеасомної. За цей хвіст протеасома і захоплює цей білочок, і відправляє його в утиль. Бачите? Тільки шматки залишилися, деградований інгібітор NF-kappa-B. В результаті сам транскрипційний фактор звільняється від свого інгібітору, ось він вже вільний, да? Іде одразу в ядро, транслокується і сідає на певні респонс-елементи. Активує считування, транскрипцію певних генів, які потрібні для відповіді на запалення. Тобто чекати ніхто не буде. Сигнал, деградація інгібітору і NF-kappa-B побіг в ядро считувати необхідні гени. І серед цих генів величезна їх кількість. Бачите, його основний, так? Генетична експресія. Яких білків? Білків, які відносяться до імунітету. Білки головного комплексу гістосумісності, інтерлейкін-2, ФОКСПІ-3 і таке інше. Білки комплементу, дефензини, КОКС-2. Бачите? Це циклооксигеназа, саме індуцибельна, під контролем NF-kappa-B. Це реактивний протеїн, про нього ще буде мова. Білки клітинної адгезії, матриксні металопротеїнази, купа білків, які регулюють апоптоз, клітинний цикл, це все знаходиться під контролем NF-kappa-B. Більше 100 генів знаходяться під його контролем. Одразу. І вже певна клітина, яка діє і це робить. Ще остання річ, я вам нагадаю цей слайд, там, де ми показали про вільні радикали, як, ну, дуже ефективні, але ушкоджуючі агенти.
А на сьогодні в переліку медіаторів запалення ми побачили їх як медіатори запалення, як регулятори певних процесів. І дійсно це доведено, що вільні радикали кисню, reactive oxygen species і reactive nitrogen species, це такі скорочення, да? Вони активують певні протеїн-кінази. Зокрема, от таку протеїн-кіназу PTK. Ця протеїн-кіназа безпосередньо може активізувати, да? Може фосфорилювати інгібітор КАППА-Б і спричинювати до утворення НФ-КАППА-Б. Непотрібний рецептор, непотрібні ніякі цитокіни. Безпосереднє підвищення активності вільних радикалів в клітині дасть нам утворення активного транскрипційного фактору, і далі пішло щитування індуцибельної НОС, циклооксигенази другого типу, ліпоксигенази цитокінів, інтерлекіну ОД, і йде запалення. І це запускають, бачите, вільні радикали кисню. Під час утворення оцих ферментів вони утворюють ще більшу кількість вільних радикалів кисні і замикають, що це написано? Хибне, порочне коло, хибне коло, да? Хибне коло, циркулюс віциозус. Більше цих радикалів кисні, знову активуються ці ферменти, вони запускають утворення ще більшої кількості НФ-КПБ і йде постійне запалення, клітина, тканина не може вийти з цього процесу, іде хронічне запалення, яке має місце, завжди, зовсім в незапальних, якби на перший погляд, захворювання, у старінні і вік пов'язаних захворювання. Ну, ще один, про редокс чутливі, просто щоб логіку завершити перед перервою. Вільні радикали, бачите, мають можливість пригнічувати певні ферменти, а інші ферменти активуються. Саме за рахунок окислення, вони окислюють. І це як сигнал, не як ушкодження, не як руйнування якогось білка, а окислення в певному сайті робить певний фермент більш або менш активний. І тут описані дуже важливі такі речі, які, наприклад, пов'язані з утворенням адипоцитів. Нібито, да, який зв'язок? Вільні радикали і адипогенез, а вони пов'язані, і саме вільні радикали кисню регулюють цей процес. Перервочку робимо. Так, як ви всі добре знаєте, запалення завжди супроводжується болем. Місцевим або головним же болем і таке інше. І це не дивно, тому що саме гуморальні фактори, саме медіатори запалення і активують цілу купу, практично усі рецептори болю. Найбільш відомі вам, напевно, рецептори болю ось такі. ASIC і P2X. Правда відомі? ASIC – це рецептори кислоти. При будь-якому запаленні буде закислення, буде збільшення концентрації протонів. Якщо більше протонів, ми маємо відчувати біль. Бо біль – це, передусім, це сигнал про небезпеку, сигнал, що в організмі, в певній тканині щось відбувається не так, і треба звернути увагу там, на якусь ногу, на якусь руку, на якийсь палець, що з ним тут сталося, чого воно там заболіло. P2X рецептори, до речі, теж відкриті в нашому інституті, реагують на АТФ. АТФ, звичайно, завжди виходять з ушкоджених клітин. Чи з клітин запалення, які загинули у боротьбі. Правильно? Внутрішньоклітинний компонент стає позаклітинним. Ви пам'ятаєте, що АТФ та ATP – це один з демпів, молодці, правильно. Це один з damage-associated молекулярних паттернів. Активуються ці рецептори. Є купа інших рецепторів, які активуються аденозином, якщо активуються простагландином І, от такі рецептори, брадикініном, G-couplet протеїн рецептори, двохпорові калієві канали активуються і гістаміном, і цілою купою різноманітних інтерлейкінів. От, бачите, і інтерлейкін 6, і фактор некрозу пухлин альфа, фактор росту нервів, інтерлейкіни бета є активаторами рецепторів болю. Тому біль, звичайно, супроводжує будь-яке запалення.
І ці зміни, як правило, є ознакою фізико-хімічних змін в осередку запалення, які характеризуються в цілому як пожежа обміну речовин. В будь-якому осередку запалення підвищується осмотичний тиск. Запам'ятовувати не будемо. Ми розуміємо, чому збільшується осмотичний тиск. Тому що збільшується ексудація, туди виходять компоненти крові, руйнуються клітини, з них виходить калій, якого більше всередині клітини, і збільшується кількість іонів, вільних в осередку запалення. Крім того, в процесі запалення іде, переважає катаболізм. Так? Розщеплюються певні органічні речовини до речовин меншої молекулярної маси. Спалюються ці речовини, як, наприклад, глюкоза, споживається, але спалюється не до кінця. Ну, як ви знаєте, як вояки, воїни обідують. Швиденько там перед боєм щось перекусили, покидали і побігли далі на війну. Тобто перетравити добре, прощепити все, на це немає просто часу. І так і в нашому осередку запалення це все швиденько окислюється, і тому накопичується, наприклад, молочна кислота, лактат, який просто нема часу розщепити до СО2 і води. За рахунок цього підвищується осмотичний тиск, і збільшення цього осмотичного тиску ще більше притягує рідину в осередок запалення і розбухає осередок запалення, плюс тканина утворюється. Підвищується онкотичний тиск, це вид осмотичного тиску, який забезпечується високомолекулярними речовинами, протеїнами. І при тому, коли відбувається розщеплення протеїнів, коли з високомолекулярних білків утворюється меншої молекулярної білки, в них онкотична сила здатні затримувати і притягувати воду більше. А в осередку запалення, звісно, що йде протеоліз. Пам'ятаєте ці протеолітичні ферменти, що розкидає там Рембо, коли приходять в осередок запалення? Ці протеолітичні ферменти руйнують білки, які є в будь-якій тканині, вони стають меншою молекулярною масою і більшої онкотичної сили. І за рахунок цього збільшується онкотичний тиск, утримується рідина в осередку запалення. Звісно, що виникає ацидоз, тому що накопичуються недоокислені продукти білка. І в основі цього всього є інтенсивний розпад і білків, і жирів, і вуглеводів в осередку запалення. Так, в цілому можна на одному слайді пояснити особливості обміну речовин в осередку запалення. Далі переходимо до системних проявів запалення, які виникають, власне, коли організм не справився, коли місцеві механізми не призвели до знищення певного патогену, коли треба залучати вже сили всієї країни, всього організму. Три групи системних проявів запалення. Це гарячка, це продукція білків гострої фази, звісно, що запалення. І це лейкоцитоз, збільшення кількості лейкоцитів в циркулюючій крові. І ці ефекти реалізуються, зокрема, через печінку, ну, по все по порядку. Перед усім почнемо з гарячки. Ви всі знаєте, що коли у вас горло запалене чи якийсь грип виникає, то підвищується температура тіла, яку одразу по телебаченню рекомендують збивати, пригнічувати. Не дай Боже, щоб в людини не підвищилася температура тіла. Це ж просто жах, так погано, все болить і таке інше. Насправді гарячка – це, звісно, системний прояв адаптаційного характеру, яка збільшує резистентність організму, збільшує активність фагоцитозу. Напевно, вам всім відомо з хімії правило Ван Гофа. Як воно формулюється? Ну, голосніше. Пришвидшення реакції, да? Збільшення температури на кожні 10 градусів збільшує швидкість реакції в 2-4 рази. Приблизно така формула. Да? На 10 градусів нас не вийде. Ясно, що. Да? Тобто, якщо у нас там 36,7, 37,6, то ну, підвищення вже на 3 градуси, це вже ой-ой-ой.
а на 6 градусів взагалі катастрофа. І, власно, підвищення швидкості біохімічної реакції досягнути за цим правилом не вдасться. Біохімічні процеси реагують в дуже досить обмеженому такому температурному діапазоні. Але активність всіх біохімічних процесів збільшується при підвищенні температури на фактично градус. З 36,7 до 38-38,5 градусів це дійсно дасть пришвидшення всіх процесів. І процесу утворення інфламасоми, і процесу утворення інтерлейкінів, і процесу утворення лейкотриєнів, простагландини, викиду гістаміну, синтезу простагландину, експресії генів. Це все потрібно для запалення, щоб його скоріше завершити. Це все прискорить фагоцитоз, це прискорить утворення антитіл і таке інше. Тобто втручання на цьому етапі придушення цієї запальної системної реакції – це тільки проти свого організму. Якщо ж температура збільшується вище, ніж 38,5, отут вже тільки йде деструкція. Вищу температуру, тобто цю, далі там, тримати 39 чи 40, немає ніякого сенсу. Скоріше реакції не підуть, більше антитіл не утвориться, активніше фагоцитоз не піде. Тому в медицині прийнято такий консенсус прийнятий, що 38,5 ми ще не збиваємо, а якщо вище, то треба знижувати температуру, треба приймати антипіретичні речовини. Гарячка є частиною великого патологічного процесу під назвою гіпертермія. Ми базових лекцій в цьому семестрі не читаємо, а в минулому семестрі ми читали оцю лекцію про регуляцію температури тіла. І гіпертермія, бачите, патологічна, тому що виникає внаслідок зменшення тепловіддачі та або підвищення теплопродукції. Та або вам зрозуміло, да? Тобто може бути зменшення тепловіддачі і одразу підвищення теплопродукції. Або може щось бути окремо. Або при порушенні балансу між тепловіддачею і теплопродукцією. Дуже зрозуміле, чітке визначення. У нас утворюється енергія і вона віддається. Щоб температура тіла збільшилася, треба або більше утворювати, або менше віддавати. Або і то, і інше разом. Ще більш ефективно. І цей варіант саме і спрацьовує при гіпертермії під час лихоманки. Вона відноситься до центральних типів гіпертермії, коли порушується центр терморегуляції під дією пірогенів. Пірос – це жар, пірогени – це речовини, які є в бактеріях, і пірогени виділяються ще в нашому організмі у відповідь на дію первинних бактеріальних чи вірусних пірогенів, і вони впливають на центр терморегуляції, регуляції не де, інде, а саме в гіпоталамусі. Там, в серцевині мозку, там, на гіпоталамус. І таким чином ми маємо перебудову цього центру терморегуляції. І ця перебудова запустить реакції такі, як були при реальній гіпотермії. Тобто при переохолодженні. Наш центр терморегуляції, що там відбувається? Під впливом пірогенів там зменшується чутливість термочутливих нейронів і збільшується чутливість холодових нейронів. Розумієте? І таким чином кров, яка постійної температури, тої ж температури протікає через гіпоталамус, сприймається як холодна. Насправді вона ж тої ж самої температури. Але сприймають її по-іншому. Бо активність холодових рецепторів стало більше, а активність теплових – менше. Значить, це переохолодження, і ми вмикаємо механізми теплопродукції, вмикаємо механізми обмеження тепловіддачі. І в результаті наш організм починає розігріватися. Як цей сигнал йде? От з цього гіпоталамусу. Ви ж, до речі, пам'ятаєте, що таке гіпоталамус? Ну, хто ходив до мене на лекції, точно знає, що таке гіпоталамус. Гіпо – це що? Під таламусом, да? А таламус – це що? Слобне ліжко. От поспілкуйтеся з ним. Це шлюбне ложе, це не просто така собі ліжко якесь, розумієте?
Ці греки були ті ж збоченці, розумієте? Це нарослини, розумієте? Відкрили череп, мозку, ці півкулі розсунули і бачать шлюбне ложе. Уявіть себе на їх місці. Да? Бачать, там же спеціальні пульвінар лежать, пам'ятаєте, на таламусі? Пульвінар на таламусі, а пульвінар – це подушки, розумієте? Тобто в нашій термінології анатомічній дуже логічно виходить. На зоровому бугрі лежать подушки. Маячня повна. Подушки лежать у всіх нормальних людей на ліжку. Таламус – це ліжко. А під ліжком якраз оці всі процеси там вирішуються. Так ось, гіпоталамус при якби гіпотермії умовній активує симпатичну нервову систему. І від симпатичних нервів іде сигнал на потові гландули. Вони пригнічуються. Піт виділяти не можна, бо це механізм тепловіддачі. Пригнічуємо потовиділення. Симпатичні дають активацію судин шкіри. Вони звужуються. Таким чином, через шкіру проходить менше крові. Менше крові проходить через шкіру, зменшується температура, зменшується діапазон, зменшується градієнт між шкірою і оточуючим середовищем. Правильно? Значить, зменшується і радіація, випромінювання тепла. Тепло лишається в організмі. Вони стимулюють наднирникові залози. А наднирники виділяють катехол-аміни, які запускають разом з гормонами щитовидної залози, які гіпоталамус підмикає через тіріоліберін, потім тіріостимулюючий фактор, іде активація гормонів щитовидної залози, Т3, Т4, разом з катехоламіном вони впливають на бурий жир, на інші тканини, на скелетні м'язи, і в них усіх активується нескоротливий термогенез, утворюється більше енергії. Роз'єднується окиснення і фосфорилювання за допомогою спеціальних білочків. Крім того, вони дають активацію на моторні нерви, підвищується тонус скелетних м'язів і вмикається скоротливий тремтіння м'язів. Виникає за рахунок того, також збільшується температура тіла при гіпотермії. Це ви все спостерігаєте кожного разу, коли у вас підвищується температура. Як же побудований цей гіпоталамус, цей термостат нашого організму? Багато тут нейронів описано, тобто в основі тут лежать активності нейронів паравентрикулярних ядер гіпоталамусу. Оце дуже важлива частинка медіальної преаптичного гіпоталамусу, дорсального медіального гіпоталамусу. Тобто тут ці клітини, ці нейрони знаходяться в такій динамічній рівновазі. І далі оцей блідий шов, рафе палідус, так, дає вже визначальний ефект, який передає цей сигнал на несхідні шляхи. І фактично, що нам треба зробити, щоб ці нейрони сприймали температуру крові, звичайно, як холодну. І далі, і фактично активність, чутливість нейронів – це ж дуже така хитка річ. Тобто сьогодні вони завжди відчувають, а завтра не відчувають. Сьогодні приємно, а завтра неприємно. І от таке інше. Це нейрони нормально для них поведінка. І ось цей баланс гомеостазу нормальної температури в певному діапазоні може легко змінитися на імбаланс. Якщо кров сприймається як холодна, значить ми активуємо скорочення м'язів, значить ми звужуємо судини, значить ми активуємо термогенез. Підвищили температуру на новий рівень, задовольнили наші нейрони, вони кажуть, о, добре, тепер вона нормальної температури. І вимикаються ці механізми термогенезу і віддачі температури. Лихоманка – це дійсно дуже просто. Попадає в наш організм певний мікроб. В нього є ендотоксини, компоненти бактеріальної стінки, як правило, ліпідної природи, ліпополісахариди. Вони захоплюються макрофагом або просто активують Toll-like рецептори чи цитоплазматичні рецептори. В результаті утворюється інфламасома, яка дає на гора велику кількість інтерлейкіну-1. Інтерлейкін-1 є вторинним пірогеном. Це первинні пірогени, а це вторинні пірогени. Інтерлейкін-1 діє на певні отакі дивні рецептори. Ренкл і Ренк
тобто він є ренкл-лігандом. Активуючи ці рецептори на астроцитах вже головного мозку. Тобто з будь-якого осередку інтерлейкін-1 йде туди в мозок, проникає в мозок і активує в астроцитах вже відомий вам фермент під назвою циклооксигеназ. Чи не фермент, кокс. Ну, цей кокс дає простагландин І2 в великій кількості, це ж циклооксигеназа, да? Простагландин І2 активує свої рецептори на нейронах ПОА. Нейрони ПОА, де тут нейрони ПОА? Оце преоптичної, да, ПОА, преоптичної ерія, да, преоптична зони нейрони активуються. Да? В результаті цього модулюється активність рецепторів ГАБА, гамма-амінномасляної кислоти. Гамма-амінномасляна кислота – універсальний що? Гальмівний медіатор. Так? І ця ГАБА, габаергічна активність, блокувала б активність нейронів шва, РАФи, оцю політу. Да? Вона б блокувала. А наслідок активації рецепторів простагландину І2 цього не відбувається, і в результаті ці нейрони дають потужну активацію симпатичної нервової системи. Тобто знімається гальмівний вплив нейронів преоптичної ділянки на активність іншої несхідної якби, групи нейронів в гіпоталамусі. І в результаті маємо ФІВи. Просто? Просто. Оце це питання, ну, трошки складніше, ніж підручнику, я розумію, але ж ви ж не даремно сюди ввечері ходите. Буде що розповісти одногрупникам. Що таке РЕНК? РЕНК – це рецептор активейтор of nuclear factor kappa. Тобто РЕНКЛ – це лігант рецептору, який спричинює утворення вже нам відомого транскрипційного фактору NF-kappa-B. Тобто він, цей ефект, реалізується на астроцитах головного мозку. Там також утворюється NF-kappa-B, а ви ж пам'ятаєте, що серед генів мишені NF-kappa-B є і циклооксигеназа саме другого типу. Ось вона там і утворюється, і продукує підвищену кількість простагландинів І2. Ну, забули вони намалювати це на цій схемі, але повірте, що NF-kappa-B активує зчитування простагландину І. Ну, а далі вмикаються рецептори простагландинів І, там саме другий тип рецептору, чи третій? Третій тип рецепторів експресується на оцих нейронів гіпоталамусу, ось він третій активується, да? Блокується активність аденілат-циклази, утворюється більше циклічного аденозин-монофосфату, утворюється NF-kappa-B і пішла транскрипційна відповідь. Другим системним проявом запалень є продукція білків гострої фази, а саме це реактивного протеїну, фібриногену і сироваткового амілоїду А. Три основні, їх взагалі більше, до 15 нараховують білків, які зростають в плазмі крові при будь-якому запаленні. Але три, їх зміна є найбільш виразною, і вони грають, ну, визначають переважну кількість ефектів від цих білків гострої фази. Це завжди відбувається через печінку. Саме в печінці синтезується левова частка, практично усі білки плазми крові, крім антитіл. І саме печінка і синтезує більше фібриногену, більше гаптоглобіну, ще одного білка, сироваткового амілоїдного протеїну і С-реактивного протеїну. Як воно відбувається? Знов-таки, ось бактерії поступили, активізували певні рецептори, фагоцитуються, і макрофаги, і інші клітини запалення виділяють інтерлейкін-6. В даному випадку нас найбільше цікавить. І цей інтерлейкін-6, бачите, як йде? Інтерлейкін-1 діє на фібробласти, а фібробласти вже дають інтерлейкін-6. Тобто рецептори на клітинах печінки є передусім для інтерлейкіну-6.
от він щось шостий і активує клітини печінки для вироблення підвищеної кількості білків гострої фази. І ось вони дають оцей сироваткий амілоїдний протеїн, це реактивний протеїн, альфа-хімотрипсин, тут ще намальований, гаптоглобін і таке інше. Фібриноген не намалювали. Ці західні оці вчені, вони постійно недопрацьовують. Знаєте, це треба перемальовувати ці схеми за ними, не знаю, що робити. Це реактивний протеїн, слава Богу, причому, що намалювали, тому що намалювати це все дуже нудна справа. Це реактивний протеїн, його назва походить від здатності взаємодіяти його, цього протеїну, із С-полісахаридом пневмококів. Така описова назва. Тобто з плазмою кровою обробляли пневмококів, і виявилося, що один з білочків дуже гарно прилипає до оцього полісахариду пневмококів. Потім виявилося, що він прилипає до полісахаридів будь-яких і практично будь-яких бактерій. І після цього активація системи комплементу і фагоцитозу відбувається. Тобто він працює як таке неспецифічне антитіло. От таке він, таку пентамерну він структуру має. Приєднується до полісахариду, а через вже нього, через рецептори ДЦ реактивного протеїну, розпізнають всю цю бактерію, макрофаги, нейтрофіли і інші клітини запалення. І затягують це все, фагоцитують більш активно, більш швидше це робиться. Загальна схема. Інфекція, інтерлейкіни діють на печінку, починається активний синтез ЦЦ реактивного протеїну, пентамери в плазмі крові, і ось він, активація системи комплементу за допомогою, бачите, він розпізнав бактерію, а молекула першого компоненту комплементу розпізнає вже бактерію опосередковано через цей реактивний протеїн. Тобто це така прокладка, покращуючи це. Да, впливають на, стимулюють апоптоз певних клітин, да, стимулюють клітини запалення, там вони стають мономерними і не виключено, що впливають на активність моноцитів і нейтрофілів, але це поки що під знаком питання. Звісно, що те, що відбувається в гепатоциті, не обходиться без активації НФКПВІ. Знову таки це підкреслюю, це універсальність цього транскрипційного фактору в реалізації практично будь-якої запальної реакції на генетичному рівні. Ось вони рецептори інтерлейкіну 1 і 6 тут намальовані. Далі утворюється NF-kappa-B, і саме під його контролем знаходиться промотор гену, що кодує цей реактивний протеїн. Ось він утворюється і секретується в плазму крові гепатоцитами. Ще один білок гострої фази запалення, і саме він забезпечує всім відоме реакцію, колись це називали, осідання еритроцитів, а насправді це просто швидкість осідання еритроцитів, ніякої реакції там не відбувається, просто швидкість осідання еритроцитів значно збільшується, коли збільшується концентрація фібриногену в плазмі крові. От такий собі феномен. Якби збільшується кількість фібриногену і значно швидше осідають еритроцити у хворого із запаленням. Дуже важливий, простенький тест на наявність запального процесу в організмі. Якщо пришвидшене шоє, тобто так, швидкість осідання еритроцитів, шукайте якусь біду, шукайте якесь запалення, навіть якщо людина і не скаржиться, вочевидь якісь проблеми є. Або в нього просто великий рівень фібриногену. Поміряти рівень фібриногену, вам все стане зрозуміло, це пряма кореляція. Більше фібриногену, швидше осідання еритроцитів. Ще більше фібриногену, ще більше швидкість осідання еритроцитів. Ну і логіка збільшення концентрації фібриногену, в принципі, зрозуміла. Він збільшує можливість чого? Ефективного гемостазу. А там, де йде війна, там можуть зруйнуватися судини, і там потрібно буде зупиняти кров, бо можна буде загинути після кровотечі, яка відкриється внаслідок руйнування тканин, наприклад, навколо великої артерії якоїсь, та, чи якоїсь вени. І там почнеться кровотеча. Ну, така якби логіка цих подій. Можливо, це складніше, але на сьогодні ми знаємо ось таке. Ще один гострофазовий білок, про який
мало хто знає, сироватки амілоїд А, амілоїдозів ми будемо торкатися в наступному році, це аполіпопротеїн, асоційований із ліпопротеїнами високої щільності. Отака його назва, аполіпопротеїн, тобто білок, який переносить ліпіди, і він асоційований саме з ліпопротеїнами високої щільності. Нагадує структура, це реактивний протеїн, теж така пентамерна структура. Утворюється він в печінці під впливом тих самих інтерлейкінів, а далі його механізм дії. Так, оце цей амілоїд іде сюди, може утворювати бета-щит з такої структури. Ці бета-щит утворюються з іншого білочку при хворобі Альцгеймера. Він дає відкладання цих фібрил в позаклітинному просторі, зв'язується з гліканами і іншими компонентами і дає так званий імунний протеоліз, тобто активує клітини запалення в осередку, ну там, куди він вже прийде, там, де будуть утворюватися його скупчення, оці бета-складчасті структури. Ці всі прозапальні речі відбуваються при хронічних запаленнях і зовсім і не при запаленнях, що знов-таки розширює роль запалення до практично усіх хронічних захворювань людини. Паління, будь ласка, дає прозапальні цитокіни. Збільшення кількості жиру, вісцерального жиру, це черевце, знаєте, такий клубок у цих нервів, це прекрасне джерело прозапальної активації. Запалення немає, людина не хвора, а організм на системному рівні налаштовується якби на запалення. І буде і підвищення температури, і буде продукція цереактивного протеїну, фібриногену і таке інше. Просто тому, що в нього черевце, розумієте, тому що ожиріння. Ну, у жінок теж відкладається, і ті ж самі реакції будуть. Дислепідемія, так, порушення, збільшення артеріального тиску вже дає прозапальні цитокіни. Ну, періодонтит, це вже запалення, тут зрозуміло. Дізглікемія, ще один фактор – це утворення продуктів надмірній кількості, продуктів глибокого гліколізування. А вони утворюються при постійному високому рівні глюкози в крові. Тобто цукровий діабет. Здавалося, яке б відношення до запалення. Але гіперглікемія – це фактор утворення оцих продуктів глибокого гліколізування, а вони стимулюють продукцію прозапальних цитокінів і дають ці ефекти. Що ще? Ну, інфекція, звичайно, про те, що йшлося і раніше. Що можна протиставити цій прозапальній активації, хронічній активації у сучасної цивілізованої людини? Передусім фізична активність, бачите? Блокує оцю прозапальну активацію. На другому тут місці стоять що? Фрукти, овочі, тобто вегетаріанська дієта. Вона якби протизапальна за умовчуванням. За замовчуванням. Жири саме рибного, тобто походження, жири fish oil, помірні дози алкоголю, те, що вам сподобається, також дійсно в помірних дозах алкоголю міститься маса протизапальних речовин, зокрема міститься кверцетин, який є потужним інгібітором 5-ліпоксигенази. Пам'ятаєте ліпоксигенази? Так? Це те, що забезпечувало утворення всіх лейкотрієнів. Так? І кверцетин, який міститься в будь-якому особливо червоному вині, блокує цю ліпоксигеназу і утворюється лейкотрієнів значно менше. Ну і це все разом може і якось захистити і печінку, і артерії, і вени від такої постійної, якби холостої, нікому не потрібної прозапальної активації в організмі цивілізованої людини. Треба нам завершувати запалення, і для цього передусім потрібно зупинити механізми вторинної альтерації. Внутрішні механізми, які додатково ушкоджують наші тканини, ви пам'ятаєте. Перший механізм вторинної альтерації – це утворення вільних радикалів кісті. Що відбувається наприкінці запалення? Ми маємо зупинити цей процес, бо запалення буде вічним, а воно таким не повинно.
Фагоцити гинуть апоптозом за відсутності запального агенту. Пам'ятаєте цей фільмчик, да? Такий, як він з'їв останню бактерію, а потім і здувся. Апоптоз. Да? Дійсно, запальні клітини здатні отак свідомо поступити, якщо немає кого вже фагоцитувати. Прозапальні цитокіни зменшують активність фагоцитів. Протизапальні, які виділяються макрофагами, коли їм нема що їсти. Коли вони нікого не фагоцитують, вони дають сигнал на завершення запалення. І збільшується продукція антиоксидантів. В результаті маємо пригнічення отого першого механізму вторинної альтерації. Другий механізм – вивільнення протилітичних ферментів. І друга зброя – нейтрофільних гранулоцитів. Що тут можна протиставити? Збільшити продукцію інгібіторів протилітичних ферментів. І вони дійсно збільшуються, це також білки гострої фази, до речі, альфа-1 інгібітор протеаз, альфа-2 макроглобулін. От такі неспецифічні, потужні білки, які пригнічують активність протеолітичних ферментів. Третій кардинальний механізм вторинної альтерації – це надлишок біологічно активних речовин. Що з ним робити? Тканинні базофіли гинуть піроптозом, коли вони виконали всі свої гранули. І нових медіаторів просто в осередку запалення не буде. І протизапальні цитокіни зменшують продукцію цих медіаторів. Крім того, наприкінці запалення зменшується, змінюється профіль експресії під впливом цитокінів рецепторів до медіаторів запалення, до біологічних речовин. І той самий гістамін, який є там в осередку, чинить протилежну дію, навпаки, пригнічує запальну реакцію. Теж от такий механізм працює. Ну, трошки я хотів розказати про альфа-2 макроглобулін. Це моє таке одне з перше кохання. Цей білочок відкрив мій науковий керівник, видатний український біохімік Кузьма Микитович Веремієнко. Без дурнів, як то кажуть, відкрив вперше в світі, довів, що цей альфа-2 макроглобулін є інгібітором протеолітичних ферментів. І цього не знав весь світ, ну а далі розкрили отаку конформацію вже цього альфа-2 макроглобуліну, який має унікальні здатності. З одного боку, він є таким танкером, на який на своїй поверхні зберігає, сорбує якби купу різноманітних цитокінів. І під його прикриттям, він своїм тілом, прикриває їх від деградації протеолітичними ферментами. Бо якщо сюди приходить протеолітичний фермент йде оце сюди. Отут дуже приваблива, тут зона приманки така є. Тут є таке треп. І протеолітичний фермент розрізає отут певний пептидний зв'язок. І оці, якби, ручки його змикаються, і він захоплює цей протеолітичний фермент. І він вже нікого, ніякий цитокін не зможе зруйнувати. Тобто він виконує роль позаклітинного резервуару факторів росту цитокінів, потенціює їх активність, захищає від протеолітичної активації, і одночасно інактивація і протеолітичних ферментів, і факторів запалення також відбувається через цей білок. Бо коли він взаємодіє з протеолітичним ферментом в осередку запалення, він активує відповідний рецептор, рецептор альфа-2 макроглобуліну. І ці рецептори, зокрема, розташовані на фібробластах. Активація фібробластів дає проліферацію. І замикається отакий круг. Тобто все йде це до завершення запалення, до активації проліферації та репарації. Ну, а далі такі, якби, філософські питання. Да? Ми трошки дізналися про запалення, знаємо, як це цікаво і класно розгортається, які механізми працюють, як всі наші клітиночки згуртовуються і чітко працюють на конкретний результат. Але в якомусь сторіччі, так, мабуть, дуже давно, лікарі вирішили втручатися в цей біологічний процес. Втручання колись було мало ефективним, а зараз ми вже маємо дуже потужні засоби на вплив на пригнічення цього запалення. І, на жаль, саме на це і спрямовані зусилля лікарів. Якимось чином призупинити, да, протизапальні препарати застосувати. Чи замість імунних сил
вирішити проблему з запальним агентом. Відбувається це за сценарієм досить відомого, відомої такі казочки між пастушком та пастух, такий хлопчик, да? Йому було дуже так нецікаво, якби просто пасти цих овець, і він вирішив познущатися трошки, порозважатися із своїми односельчанами. Так? І ось він біжить, кричить: «Вовк, вовк, напав!» Так? Всі люди вибігають, да, з факелами туди, з молоскипами, побігли цих вовків, прибігли, де вовк, ну а він регоче, сміється, о, прикольно, немає ніякого вовка. Ну, ці казочка тут якось, воно швидко так закінчилося. А в нашій реальній запальній якби ситуації відбувається це так. Захворіла дитинка, так? Підвищилася температурка, горло болить, щось там, голова болить, все погано. 0,3, так, чи виклик з поліклініки лікар. Так? Він приходить рано чи пізно. Бачить запалення, ставить діагноз, так, ангіна, зрозуміло. Що він призначає одразу? Антибіотик і нестероїдний протизапальний препарат. Стандартно, стабільно, рецепт вже готовий, відкат теж готовий, все нормально. Чим більше продасть, тим краще, в принципі. Ну, він добрий лікар, він все робить як правило, як не розписано в протоколах. При запаленні треба призначати антибіотики і протизапальні препарати. Правильно? Правильно, але таким чином він перехреслює всю нашу еволюцію. Сім, десятки, сотні, мільйонів років, які складали цю запальну реакцію. Тепер ми ставимо себе на місце запальних клітин. Почалася ангіна, почалися якісь системні прояви. Лейкоцитоз, гарячка, це все працює. Лейкоцити починають рухатися в осередок запалення. Розлючені, так, зараз ми цим бактеріям вломимо, зараз ми там завершимо фагоцитоз, комплемент, всі там системи, давайте, давайте, тільки вони починають збиратися, вже прийшов лікар. І вже мама встигла побігти в аптеку, і вже він ковтає антибіотики. Приходять ці запальні клітини в осередок запалення, а там вже всіх били, вони, а чого кликали? Кого будемо фагоцитувати? Тут нікого немає, їм всім кажуть, та хлопці, все нормально, розходимося, протизапальні препарати пішли, лихоманки, це вам здалося, ніякої інфекції немає, він вже одужав, все класно, все чудово. Це той самий хибний виклик. Да? Вовк, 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 прийшли, немає. Да? І це повторюється далі. Пройде декілька місяців, знову він відкриє рота, чи з'їсть морозиво, десь щось там цілуватися почне, десь на вітруди. Знов захворіла, знов захворів, знов поліклініка, а чи можна вже не кликати, антибіотик лишився з попереднього разу. І ці таблетки він ще не давай ковтай, одразу придушуй це запалення. Одразу ці всі клітини нам не потрібні, на них не варто сподіватися. Треба завершити якомога скоріше запальний процес. Така логіка. Це прийнято, це певні формуляри, певні рекомендації для всіх лікарів в усьому світі. Бо потрібно вилікувати ідіота. Ці протоколи клінічні розраховані на лікування одним ідіотом інших ідіотів. Повних, розумієте, клінічних. Тобто, звісно, що нестероїдні протизапальні препарати потрібні, і потрібно їх приймати, коли температура буде вище, ніж 38,5. Але це ж розрахунок на нормальну людину, яка буде міряти температуру і тільки тоді дасть. Але звідки впевненість у лікаря, звичайно, сімейного лікаря, що він має справу з адекватною людиною? Ніякої впевненості. Тому він каже тричі на день приймати після їжі нестероїдний протизапальник. Все. Від гіпертермії точно дитина не помре. А як буде в нього відбуватися запалення? Та якось одужає, все нормально. Що відбувається далі? Продумайте. Так? Декілька разів чи сотні разів протягом життя ми блокуємо це запалення, ми не даємо їй можливості розвинутися. В результаті ми втрачаємо можливість цих клітин в нас подолати цю інфекцію самостійно. Ми формуємо фактично толерантність. Вони певні, на певний виклик просто не з'являться.
Бо вони ж розумні, ці клітини, вони свідомі. Якщо антигену немає, то ці лімфоцити, ці лейкоцити просто гинуть апоптозом і зникають назавжди. Ті лейкоцити, які могли забезпечувати і забезпечували мільйони років захист нашого організму, організму приматів від всіх цих інфекційних агентів. В результаті ми отримуємо хронічне запалення. Ця людина, дівчинка чи хлопчик, отримує хронічний запальний осередок, який не лікується вже нічим, ніякими антибіотиками, там завжди будуть жити мікроорганізми, є, буде якесь таке співіснування на межі здоров'я, хвороба, і сформується хронічне запалення, як правило, тягне за собою аутоімунний процес, тому що постійне ураження наших тканин робить компоненти цих тканин аутоантигенами, і власний організм починає вже нищити не бактерії, які там живуть як свої, бо їх не нищили досить довгий час, а починає нищити тканини свого організму. Але це вже буде потім. Лікувати це вже буде не лікар сімейної практики, не той, що прийшов з поліклініки і навчив лікувати гостре запалення. Це вже буде проблема якоїсь іншої клініки, це буде проблема ревматологічної клініки чи ще якоїсь клініки з аутоімунних, алергічних захворювань, бозна що. Тобто неадекватний підхід до лікування гострого запалення породжує ще більші страждання для людини. Ну, в принципі, цей секрет медицини розкрив ще Геродот в давній Греції. Так? Пам'ятаєте його вислів? Медицина призначена для того, щоб робити страждання людини більш довгими і більш жорстокими. Тобто так би людина захворіла і померла, і страждань немає. Ні. Чекайте, чекайте. Ми вам не дамо померти. Ми вас вилікуємо, а потім ще раз вилікуємо, а потім ви будете хворіти все життя, а ми вас будемо лікувати все життя. Оце мета. Це Геродот зрозумів давненько, так зрозумів. А зараз наші потужності в подовженні, да, і зробити ці страждання ще більш нестерпними, зробити залежними від медичних послуг все більше людей, дають непогані прибутки. Ось це сайтик дуже цікавий, Drax.com, не ті Дракси, звичайно, не Кокси, це топ-дракс сотні по продажу в Америці, тільки в Сполучених Штатах Америки. Ось дивіться протизапальні препарати. Edvair Discus, це для лікування алергічних запалень, для лікування бронхіальної астми. Але значно більший прибуток на сьогодні дає продаж Хуміри. Це антитіла проти TGF. ТНФ, вибачайте, проти ТНФ. Тобто одного з цитокінів прозапального цитокіну. На третьому місці серед усіх препаратів для лікування усіх захворювань. П'ять чого? Да. Саме мільярдів. 5 мільярдів. Доларів на рік. Виявляєте цю суму? Від одного препарату. Одна фірма, оце Evvia, да, отримує за продаж оцього препарату. Для лікування чого? Хронічного запалення того чи іншого генезу. До речі, і неспецифічного виразкового коліту, про що буде в п'ятницю більш докладно. Нема що робити. Запалення є, і люди видають ці гроші. Аспірин не попадає, тому що вартість його не така велика, але це теж мільйони доларів в обігу фармакологічного ринку. І, звичайно, ви і розумієте, чому воно все в рекомендаціях і чому нас не вчать з повагою відноситися до еволюційно налагоджених механізмів запалення і дають право кожному лікарю нахабно втручатися в запальний процес, блокуючи оцей налагоджений процес відповіді на запалення. Але яка різниця? Я вам пропоную з радістю приєднатися до цього бізнесу. Дякую вам за увагу. І питання? Давай.